Першокласник впав у вигрібну яму туалету, ледь не скалічився, зазнав психологічної травми. Такими заголовками рясніли повідомлення у різних засобах масової інформації. Те, що дитину діставали з вигрібної ями шкільної вбиральні, стало несподіванкою навіть для мами потерпілого хлопчика. Я про цю інформацію дізналася вчора зранку в школі, за 10 хвилин до уроку. Після цього наша знімальна група особисто відправилася на місце події у Забрідську загальноосвітню школу. Коли ми поспілкувалися з усіма очевидцями, історія набула іншого забарвлення. Мій син став там ненароком у фекалії, погрязнив обув. Позабрали, щоб не було щось по класу, по школі. Бабуся живе рядом, повезли, зразу тут забрала його додому, і на цьому день закінчився. Незважаючи на все, цей випадок блискавично набрав широкого розголосу, тож у відділі освіти Хустської райдержадміністрації зреагували негайно. Була створена відповідна комісія, яка наступного ж дня вирушила до школи. Виїхавши на місце комісійно, з'ясувалося, що з дитиною, слава Богу, нічого поганого не сталося, дитина вступила в фекалію. І та інформація, яка була опублікована у соціальній мережі, відповідно продубльована окремими засобами масової інформації, не підтвердилася. Та все ж, повідомив нам Михайло Калинич, цей епізод звернув увагу на нагальні потреби зі шкільними туалетами, які в нас все-таки існують і потребують вирішення. Разом з тим, такі повідомлення, така оцінка, критична оцінка десь дають нам стимул для того, щоб ми працювали над покращенням якості освіти, над покращенням середовища, в якому перебувають наші діти, і десь змінювати той стан речей, який у нас є. Під цього року досить таку незначну частину коштів було вирішено якраз на цей напрямок, на облаштування внутрішніх вбиралень. І на сьогоднішній день в Хустському районі в роботі 9 проєктів по облаштуванню внутрішніх вбиралень. Деякі проєкти вже завершені, деякі проєкти на стадії завершення, деякі проєкти в роботі. Щодо школи, де стався казус, у відділі освіти заявили, що одразу вирішити питання з вуличною вбиральнею неможливо. Існує багато перешкод, хоча спроби переламати ситуацію все ж були. Коли формувалася потреба по будівництву внутрішніх вбиралень минулого, на початку цього поточного року, то ця школа також була включена до переліку об'єктів, які потребують фінансування. Ну, але фінансування ми отримали на ті школи, на які ми отримали. Не сказали, що можна просто що зробити, щоб там не було дерев'яних полів, підлоги дерев'яної. Вони зроблять, вони виділять нам кошти, і ми просто-напросто перекриємо ті туалети і залиємо там, не де дерево буде, ми просто залиємо, зробимо там основу цементну, залиємо і виділять кошти, щоб зробити просто на дворі кабінки для хлопчиків з дверми, щоб закривалися повністю. Основною перепоною на шляху до осучаснення шкільної вбиральні директор Забрідської школи називає те, що будівля з самого початку не закладалася під загальноосвітній заклад. Тут катастрофічно не вистачає місця, адже дана споруда – це колишній гуртожиток, який приблизно 40 років. І ні одного приміщення, де можна було б, наприклад, ці внутрішні вбиральні зробити всередині нашої школи. В свою чергу діти скаржаться, що умови є досить незручні, особливо у зимовий період. Ну, не дуже і зручно. Ну, я не так часто і ходжу. Ну, якщо по-великому хочеться, то складно, дуже тяжко. А в тебе вдома туалет знаходиться всередині чи де? Всередині? Я претензій не маю, мені зручно і сюди ходити. Незручно. Я там одягаюся та йду на двір. Реакції самих батьків на такий стан речей, коли їхні діти у 21-му сторіччі змушені ходити справляти природні потреби фактично на вулицю, ще й в таких умовах, не було. Ніяких заяв, скарг або ж пропозицій ніде не зафіксовано.